На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга, 29 серпня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. 29 серпня – День пам'яті загиблих захисників України. України у 25 військовий 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвайс» отримав найвищу державну нагороду. Чорному Івану Івановичу. У Коломиї керівник комунального підприємства організував корупційну схему. Зловмисники завдали збитків державі на суму майже 1 400 000 гривень. Про це та інше детальніше у випуску. Коломийська громада попрощалася з героєм України Данилом Нечволодом. Данило родом із Донеччини. Він став на захист України ще до повномасштабного вторгнення. Загинув 22 червня 2023 року під час виконання бойового завдання у Херсонській області на лівому березі Дніпра. Воїна поховали на Алеї Слави у Коломиї, оскільки тут живе його сім'я. Вічна пам'ять та шана захиснику. 29 серпня – День пам'яті загиблих захисників України. Цей день держава встановила в 2019 році. З цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення. Вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у 2014 році. Українських військових розстріляли, коли вони колонами проходили дорогою, яка мала бути зеленим коридором. За даними книги пам'яті, полеглих за Україну з 2014 до повномасштабного вторгнення окупанта загинули 4490 українських воїнів. Пам'ятаєш сонце Донбасу? Пам'ятаєш соняхи? Пам'ятаєш поле надії? Пам'ятаєш підступний обман? 29 серпня 2014 року російські війська накрили вогнем наших захисників у полях Іловайська під час Зеленого коридору. Це одна із сторінок столітньої боротьби за нашу незалежність. Боротьби з державою-терористом, який не знає ні законів, ні моралі. В цей день ми вшановуємо пам'ять всіх захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Ми – побратими і посестри, батьки та діти, рідні й друзі. Українці, пам'ятаємо кожного. Перемагає той, хто пам'ятає. У День пам'яті загиблих захисників України ми згадуємо незламних, вірних українських воїнів, які 10 років тому загинули в жорстоких боях за Іловайськ. Згадуємо усіх, хто до сьогоднішнього дня боронить Україну і тих, хто загинув за її незалежність. В Коломиї на Алеї Слави вшанували пам'ять про наших героїв. 59 героїв України знайшли свій вічний спочинок на Алеї Слави у Коломиї. Серед них і Володимир Островський, його дружина Анна прийшла на панахиду пам'яті усім загиблим захисникам. Каже, це не лише шана для них, а й обов'язок для кожного з нас. На сьогодні дуже важкий день. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять наших захисників, адже вони віддали найцінніше, найдорожче. Впевнена, що кожен з них хотів жити в мирній країні, в своїй сім'ї, з дітками, з дружинами, з батьками, з рідними. Але ми маємо те, що маємо таку велику трагедію і біду, тому мусимо, це наш прямий обов'язок, особисто за себе говорю, що завжди буду шанувати, буду пам'ятати, буду в серці носити і не тільки свого чоловіка, а й всіх загиблих, адже це шана і неймовірна дяка. Це, напевно, найменше, що ми можемо для них зробити на даному етапі життя. Чекаємо на перемогу, вболіваємо за наших хлопців, за нашу державу, віримо свято в справедливу перемогу і надіємося, що Боженька нам в цьому допоможе.
29 серпня ми вшановуємо усіх наших героїв, які вже 10 років боронять Україну від ворога ціною власного життя. Цей день встановили як пам'ять про тих, хто потрапив в Іловайський котел. Тоді українська армія втратила 366 воїнів, 422 отримали поранення, 300 потрапили у полон. Кожного дня ми маємо згадувати про ціну, яку заплатив і продовжує платити наш народ за свою свободу. Не існує правильних слів чи слушних моментів, коли йдеться про втрати, бо це зламані долі конкретних людей, які для своїх рідних були цілим всесвітом. На жаль, герої вмирають. Вони здобувають вічне життя і вічну славу. Залишаються нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь. Схиляємо голови і розділяємо разом із близькими та рідними біль непоправної втрати. Дякуємо за найбільшу жертву, свідомо віддану своїй державі. На Алеї Слави поіменно згадали кожного героя України, який тут похований. Санюк Тарас Михайлович. Лисенчук Володимир Васильович. Козолій Олександр Володимирович. Порізький Андрій Олександрович, Воробець Степан Степанович, Лисенко Сергій Петрович, Костюк Володимир Миколайович, Фурик Роман Степанович, Мельник Олександр Іванович, Шаповал Олександр Сергійович, Чепіль Володимир Васильович, Сенюк Віталій Дмитрович, Гончаров Ігор Володимирович, Іваньков Олександр Сергійович, Москевич Віталій Михайлович, Мальцев Микола Володимирович, Забарило Мирон Степанович, Островський Володимир Васильович, Васильчук Мирослав Юрійович, Дадак Руф Юрій Романович, Пупович Петро Миколайович, Гаєвий Михайло Петрович, Боднаренко Микола Сергійович, Андрійчук Володимир Ігорович, Гергелюк Михайло Михайлович, Барчук Володимир Васильович, Міллер Ярослав Миколайович, Бобик Володимир Михайлович, Жмурко Назар Євгенович, Огільчин Владислав Миколайович, Мельничук Анатолій Іванович, Кукурба Олександр Васильович, Козак Михайло Михайлович, Ніньовський Сергій Вікторович, Кривда Валерій Петрович, Негрич Олександр Сергійович, Бордун Любомир Бориславович, Кубацький Ігор Ярославович, Гашинський Сергій Миколайович, Каченко Андрій Валентинович, Борейко Іван Ігорович, Калин Ігор Васильович, Сенюк Андрій Дмитрович, Анатійчук Олег Степанович, Нікадров Сергій Валентинович, Кенюк Розов Сергій Вікторович, Николаїв Михайло Васильович, Правдивий Сергій Володимирович, Венгльовський Роман Володимирович, Данилець Юрій Миколайович, Ганущак Олександр Володимирович, Чемерис Андрій Іванович, Циган Назар Андрійович, Юзюк Владислав Миколайович, Яворський Михайло Володимирович, Жданов Володимир Миколайович, Мосійчук Іван Ярославович, Чернецький Андрій Михайлович, Суботяк Ігор Іванович, Ціммерман Біла Сергій Іванович, Кучірка Іван Васильович, Шарій Олександр Олександрович, Валерій Бахус, Рощук Олександр Ігорович, Романчук Ігор Степанович, Самуляк Роман Ярославович, Огли Микола Миколайович, Ілюк Ігор Дмитрович, Томашук Сергій Романович, Варишніков Тарас Борисович, Іванович Петро Богданович, Дрогомирецький Михайло Володимирович, Резнік Сергій Володимирович, Гнатишак Назарій Ярославович, Ганущак Ігор Іванович, Костюк Сергій Васильович, Батура Андрій Мирославович, Стахів Ігор Іванович, Приймачук Орест Миколайович,
Кудаля Любомир Іванович, Макарчук Василь Васильович, Черкас Віталій Ярославович, Мельник Віталій Володимирович, Зозуля Павло Михайлович, Греченюк Тарас Миколайович, Тарабалка Степан Іванович, Савчук Любомир Васильович, Черкалін Роман Сергійович, Воднаренко Олег Васильович, Насташчук Микола Петрович, Кулінич Віталій Олександрович, Зумедзей Дмитро Дмитрович, Насташчук Олександр Іванович, Карпенюк Андрій Іванович, Джигринюк Ігор Михайлович, Вишенько Ігор Іванович, Христан Ігор Михайлович, Христан Назар Васильович, Фраюк Дмитро Дмитрович, Вишиванюк Микола Васильович, Нечволод Данило Андрійович. Духовенство та усі присутні помолилися за наших захисників і захисниць. Ми всі зібралися на цьому святому місці, де похоронені великі і незабутні сини нашого народу, наші захисники, наші воїни, щоб тут по-особливому вшанувати їхню пам'ять в цей особливий день. Декілька років ми з вами збираємося 29 серпня, щоб вшанувати пам'ять всіх загиблих воїнів-героїв, які загинули, які віддали своє життя за нашу свободу, за нашу незалежність, за нашу волю, за нашу державність, за наше майбутнє. В той час наші воїни, ті, котрі добровольці пішли з Майдану, той, котрий почув поклик серця стати на захист власної родини, побачили справжнє обличчя того звіра. Здавалося, що, напевно, ті криваві, трагічні сторінки нашої історії вже будуть позаду десь там, будуть тільки в школах вивчати. І ніхто не думав, що настане час, коли нам прийдеться у 21 столітті брати до рук зброю, щоб боронити наших дітей, наші родини, нашу землю. Але воно так сталося. Вічна пам'ять та шана нашим героям, нашим захисникам, вірним синам і донькам України. Слави відкрили у Матиєвацькій громаді. 9 воїнів із різних сіл цієї громади віддали свої життя, боронячи Україну від московитів. Світлини з інформацією про героїв розмістили у центрі села Матеївці. Сьогодні такий великий день, День пам'яті захисника. Ми вирішили відкрити у нас Алею Слави, тому що, на жаль, ми теж маємо втрати, наша громада має втрати 9 наших соколів, воїнів. Загинули. Ну і в нас виникла така ідея, щоб вшанувати цих хлопців, зробити таку алею слави, щоб кожне молоде покоління, чи починаючи з садочка, старші люди бачили, які в нас герої і які віддали своє життя. Саме цінніше, що ми своє життя за нашу дорогу Україну. За незалежність, за свободу, за всіх нас, за чисте небо над Україною. Вони були такими сильними, такими мужніми, були справжніми патріотами своєї держави. Такими вони були і такими вони залишаться у нашій пам'яті. Іван Голубка, Мирослав Берчак, Дмитро Кізема, Василь Сіщук, Михайло Чобан, Тарас Баришніков, Степан Гуня, Дмитро Зумедзей, Андрій Назарук.
25 президент присвоїв найвищу державну відзнаку з врученням ордену «Золота зірка» бійцеві 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Івану Чорному. Обороняючи Авдіївку, доброволець віч-навіч зіткнувся із майже десятком окупантів. 5 із них узяв полон. У чому успіх операції та що мотивувало бійця повернутися з-за кордону і стати до лав ЗСУ, розкажемо у сюжеті. Чорному Івану Івановичу, старшому солдату. Липень 2024 бійцеві 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Іванові Чорному вручають найвищу державну відзнаку. Вітаю вам. Дякую, дякую. Заслужив вам дуже. З Іваном ми зустрілися на Донеччині, де зараз він несе службу у складі десятки. До повномасштабного вторгнення чоловік жив, працював і грав у футбол у Польщі. За освітою він магістр фізичного виховання, тож спорт завжди мав місце у житті. В лютому 22-го життя Івана кардинально змінилось. 24-го мені набрало поміни, це зранку. І я одразу собі прийняв рішення повертатись, я зібрав речі і поїхав просто в Україну. Рідні не хотіли, аби я їхав, тому я вимкнув телефон і вже вимкнув, коли пересік кордон в Україну. Рішення було таке остаточне і я ніколи не шкодував про це. В Україні Іван Чорний долучився до 116-ї окремої бригади ТРО. Саме там навчився саперної справи, окрім того, зацікавився безпілотниками. У найгарячіші дні доводилось мінувати, літати на дронах, відбивати ворожі атаки і самому йти в штурм, пригадує боєць. Чи не найпам'ятнішими для нього є бойові дії в Авдіївці? У жовтні 2023 року на тому напрямку стався один із найбільших ворожих штурмів. На той час дуже велика кількість техніки була, піхоти і сильні артобстріли, авіаудари, там в Авдіївці було все. Було завдання відновити мінну полосу, але проблема була в тому, що після штурмів дуже велика кількість піхоти, вони попригали у воронки, вже робили собі укріплення, закопувались, ховались за технікою і вийти за 70 метрів від посадки, щоб покласти в міни в ці пробиті проходи і там танчик з тралом заїхав, теж розгортав міни, і треба було кинути, щоб техніка потім не заїхала. І важливість була в тому, що щоб не дати приїхати техніки і не втратити ці позиції. І саме проблема, бо ходили там різні групи, вони ходили невдало, бо тільки виходиш з посадки з позиції, одразу попадаєш під стрілецький вогонь. Там дистанція 20 метрів була до ближчих укріплень. На допомогу Івану прийшов креатив. Він отримав зелене світло від вищого командування і взявся за втілення свого плану. У мене була ідея відволікти їх. Така трішки авантюра, але це треба було робити, бо це було моє життя і життя усіх, хто був там тоді у посадці. Це вдалося, відволікли, я заскочив їм за спину і вдалося знищити велику кількість особового складу ворога. Хлопці мені допомагали, дуже так гарно і зладжено діяли, прикривали мене. Я всім абсолютно дуже вдячний, тому що вдалося захопити ще 5 чоловік в полон. Вони теж виявилися цінними, їх допитали і вони показали, де розташовується велика кількість броньованої техніки, з якої було підтверджено і уражено не один десяток. Там дуже багато техніки потім уразили. І після цих дій я замінував, вийшов. Це все зайняло, мабуть, більше 2 днів, ці всі штурми, ці всі бої. За успішну операцію, коли віч-навіч зіткнувся із майже десятком окупантів, Івана Чорного з позивним «Берлін» удостоїли найвищої державної нагороди. Я вийшов з ТПВ і мене командир привітав, сказав, що я отримую зірочку і сказав, що мені вітання передавав Залужний Валерій Федорович. Я одразу так трішки не повірив, це, думаю, я собі солдат, а це головнокомандувач, які там вітання можуть бути. Але воно все справді таки було, і я, мабуть, зрозумів тільки на наступний день, на яку мене нагороду подали, що взагалі відбулося, бо я більше був шокований з того, що вийшов звідти живим і взагалі цілим. Тоді я в ті дні вийшов цілим. Потім мене командир відвозив в штаб, мене привітали, подякували всі,
Командир бригади подякував. Ну, це, звісно, було приємно. Але найприємніше, чесно кажучи, це те, що дуже багато хлопців залишились живими внаслідок цього і взагалі вийшли з тих позицій і цілі, і здорові. Зараз Іван Чорний, боєць 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», ділиться, досі оговтується від тієї операції в Авдіївці та вживається у новий статус Героя України, який офіційно отримав вже у липні цього року. Це дуже велика честь, перш за все, але ця нагорода, вона, скажімо, на всіх захисників її можна поділити, бо всі роблять дуже велику роботу і вийшло так, що мене відзначили, це дуже велика честь. Я би сказав, що потрібно, ну, перш за все, не боятись. Не боятись. Пройшло 2,5 роки, і за 2,5 роки вже можна було опанувати якісь навички, стати в чомусь професіоналом і не розказувати непотрібні речі про владу, що там має хтось інший бути, а не я. Це абсолютно неприйнятно. Я не хочу говорити зараз поганих слів, але я цього ніколи розуміти не буду. Часу було дуже багато. Ми пішли першими. І врахували, що потім у нас буде не те, що поміняють, так, нас менше, нас набагато менше, але що буде якесь таке гідне підкріплення. Його зараз насправді дуже мало і людей не вистачає. Хоча в той момент приїжджаєш додому і людей мало би вистачати. Я побажаю, щоб завершилась війна, щоб ми повернулися до спокійного, хорошого і щасливого життя і будували країну, і робили життя краще, щоб не треба було шукати долі, як і я це робив в інших країнах, щоб ми були вдома і робили от те життя, про яке ми мріємо у себе вдома. Розікрали майже 1 400 000 гривень. Прикарпатські поліцейські ліквідували чергову корупційну схему. Слідчі встановили, що схему із розкрадання бюджетних коштів організував директор одного із коломийських комунальних підприємств. До неї залучив двох приятелів тамтешніх підприємців. Учасникам організованої злочинної групи слідчі уже оголосили підозри. Слідчі встановили, що 38-річний коломиянин упродовж 2022-2023 років в умовах воєнного стану уклав прямі договори, тобто без проведення тендерів, з приятелем підприємців на ремонтні роботи, мереж теплопостачання та переобладнання системи опалення в закладах освіти. Надалі 37-річний бізнесмен уклав підробні документи ще з одним спільним знайомим 53-річним підприємцем про закупівлю матеріалів по завищеній вартості. Зловмисники завдали збитків державі на суму майже 1 400 000 гривень. Охоронці провели обшуки за місцем проживань та в робочих кабінетах фігурантів. Речові докази протиправної діяльності вилучено. Слідчі кваліфікували дії фігурантів за частиною 5 статті 191. Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Та частиною 1 статті 366 службове підроблення Кримінального кодексу України, що вчинені в складі організованої злочинної групи. Двом підозрюваним суд обрав запобіжний захід та домашній арешт, третьому – заставу. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. 28 серпня близько 3-ї ночі на лінію 102 надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селищі Перехресне, що у Верховинській територіальній громаді. На місці працювали рятувальники і слідчо-оперативна група. Вогнем знищено повністю будинок, а в ході огляду місця події встановлено, що це підпал. Ніхто з людей не постраждав, у житлі нікого не було. В ході проведення першочергових слідчих дій було встановлено, що до злочину причетний 42-річний мешканець Верховинського району. Фігурант спільно зі своєю 39-річною співмешканкою розпивали спиртні напої. Надалі між ними виник конфлікт, в ході якого зловмисник облив легкозаймистою сумішю будинок та його підпалив. Палія правоохоронці затримали неподалік місця вчинення злочину. Слідчі йому уже оголосили про підозру за частиною 2 стаття 194 – умисне знищення чи пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.